Сьогодні в нас велике господське свято, одне із 12 праздників церковного року – Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. В цей день ми пригадуємо, що після Воскресіння 40 днів Ісус ходив по землі, з'являвся своїм учням, а в 40-й день зібрав їх і вивів їх на Оливну гору, і перед ними вознісся на небо. Цей день значимий є для нас тим, що людина завжди звертає свій погляд до неба, а через Вознесіння Господь прихиляє небо до землі, і вже ми не можемо розрізнити землю від неба. Все поєднується разом. В цьому неділю після Пасхи ми згадуємо отців Першого Вселенського Собору, які зібралися в Нікеї і остаточно вирішили про природу нашого Спасителя Ісуса Христа, який є єдиносушним Отцеві і рівно поклоняємий Отцеві і Святому Духу.